З Євангелія від Йоанна. З настанням вечора Ісусові учні спустилися до моря, увійшли в човен і попливли на другий бік моря до Капернаума. Уже настала темрява, а Ісус ще не приходив до них. Море ж із-за того, що дув сильний вітер, підіймалося. Отож, коли вони пропливли десь 25 чи 30 стадій, то побачили Ісуса, який іде по морю і наближається до човна, і налякалися. Він же каже їм: «Це я є, не бійтеся». Тож вони хотіли взяти його до човна, і вмить човен опинився на землі, до якої вони прямували.